Село Мужєєво на Берегівщині зазвичай асоціюється з золоторудником. Це й не дивно, адже наш регіон – єдиний в Україні, де є поклади цих корисних копалин. На родовищі поліметалів вперше за 15 років планують запустити збагачувальну фабрику. Зі слів директора представництва компанії «Avalana Gold», сектор видобутку в нас практично не розвивався, а тому кілька років тому було прийнято рішення йти в Україну і увагу відразу звернули на це родовище. Згодом ми побачили значно більший потенціал, значно більше, ніж показує цифри офіційної статистики. І, як ви знаєте, родовище має не тільки золото, а ще інші метали. Я все своє життя присвятив бізнесу з видобутку, і ми знали, що тут є. Знали, що це частина відомого поліметалічного поясу. І тому наша задача була лише просунути проєкт до стадії виробництва. Варто додати, що підприємство, яке діяло тут до цього, не простежило за дотриманням всіх необхідних норм задля безпеки місцевого населення. Ґрунти і питна вода внаслідок їхньої діяльності були просто отруєні. Теперішні інвестори кажуть, що цю проблему можна вирішити. І це в їхніх найближчих планах. А проблема виникла через те, що ці відвали лежали 10 років під відкритим сонцем. Тобто, якщо б вони лежали один рік, не було проблем. Але за 10 років проходить окислення металу, окислення просто заліза. І замість продуктами окислення дійсно потенційно можуть попадати в ґрунти та у води якісь інші метали. Ми плануємо цю проблему, яка була, яка з'явилась 20 років тому, вирішити менш ніж за рік. На підприємство цими днями навідався очільник Закарпатської ОДА Олексій Петров. В ході візиту йому продемонстрували потужності фабрики та процес очищення відвалів. Ми побачили, як запустили процес механічний. Це сепарація руди тих відвалів, які є, шляхом механічної очистки, фільтрації жорсткої, не жорсткої. Виходить так званий концентрат, який буде продаватись, а також видобувається або за результатами цієї очистки, цієї сепарації, значить, формується глина і формується пісок, будівельний пісок, який також буде продаватись. Ну, основне питання в тому, що ми позбавимося від тих небезпечних залежів відвалів, які сьогодні створюють певну проблему в екологічній системі цього регіону. Введення в експлуатацію проєкту розробки Мужіївського родовища та додаткові інвестиції у розвитку нових родовищ на Закарпатті дадуть поштовх до створення нових гірничих компаній, а також створять нові робочі місця для місцевого населення. Практично у нас немає працівників, які володіють технікою видобування, які були раніше задіяні на таких роботах. Зараз приїдуть іноземні спеціалісти, вони передадуть досвід, проведуть тренінги і далі будуть працювати місцеві мешканці. Загалом проєкт посприяє відновленню зруйнованого війною на Сході виробництва цинку та відродженню всієї галузі гідрометалургійного виробництва, яка була запущена ще в 90-х.